Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про черемху звичайну. Черемха звичайна – це листопадне дерево, досягає висоти до 10 метрів. Має сірувато-чорну кору, вкриту жовтуватими сочевичками. Крона досить густа, молоді гілки яскраво-зеленого або корично-червонуваті, блискучі, мають специфічний різкий запах. Листочки прості, до 12 см завдовжки, еліптично-довгастої форми, загострені, по краях дрібнопилчасті, зверху голі, матові, а зі споду світліші. Цвіте черемха звичайна у квітні-травні. Квіти правильні, двостатеві, п'ятичленні. Чашолистків 5, пелюсток також 5. Пелюстки до 6 мм завдовжки, обернено яйцевидної форми, з коротким нігтиком, на колір білі. Квіти зібрані у суцвіття китицю. Плід у черемхи – не ягода, а куляста, соковита, чорна, блискуча кістянка до 1 см у діаметрі. Кісточка кістянки округло-яйцевидна. Плоди черемхи звичайної на смак досить терпкі. Достигають кістянки у червні-липні. Черемха звичайна – це рослина харчова, медоносна, лікарська, декоративна та фітонцидна. У м'якоті плодів, корі та листі містяться дубильні речовини, сахароза, органічні кислоти, антоціани, флавоноїди, зокрема рутин, ізокверцетин та ефірна олія. Листя черемхи звичайної – багате на аскорбінову кислоту. У насінні і корі черемхи звичайної міститься амігдалін. При гідролізі амігдалін розкладається на глюкозу, бензальдегід та синильну кислоту, дуже сильну отруту. Найбільше амігдаліну у корі – до 2%, у насінні – до 1,8%. В меншій кількості амігдалін міститься у листях та квітах черемхи звичайної. Під час цвітіння квіти черемухи дуже сильно пахнуть. Аромат квітів зумовлений наявністю у них глікозиду прунзину. Черемха звичайна – це лікарська рослина. У науковій медицині використовують лише її плоди, а народна медицина використовує усі частини рослини. Плоди черемхи звичайної – використовують як протизапальний та в'яжучий засіб при проносах, при розладах шлунку, при колітах, дизентерії, при виразках шлунка та дванадцятипалої кишки. Настій із сушених квітів або листя черемхи звичайної використовують у вигляді примочок при кон'юнктивіті. Настій із висушеного травневого листя використовують при лікуванні бронхітів та при туберкульозі легень. Такий же настій використовують для полоскання ротової порожнини при запаленнях, ангіні та обробляють ним нагноєні рани. Черемха звичайна – рослина харчова. Її плоди можна вживати як свіжими, так і сушеними і в переробленому вигляді. Кістянки черемхи мають солодкувато-терпкий присмак, який після повного достигання майже зникає, і плоди стають придатними для приготування соків, безалкогольних напоїв, киселів, підфарбовування соком кондитерських виробів. Сушені ягоди черемхи звичайної використовують для начинки пирогів, а порошок із сушених ягід – для ароматизації тіста. Але потрібно пам'ятати, що при використанні сушених ягід черемхи звичайної як начинки для пирогів, їх не треба товкти, оскільки саме в насінні черемхи звичайної високий вміст амігдаліну. Саме тому сушені ягоди черемхи звичайної для начинки не товчуть, а розмочують. Для ароматизації тіста використовують так зване борошно із товчених сухих ягід черемхи звичайної, але його використовують в дуже малих дозах, що не спричиняє отруєння. Черемха звичайна – рослина фітонцидна та інсектицидна. Її листя та кора виділяють особливі литкі речовини – фітонциди, які вбивають хвороботворні мікроорганізми, а також знищують комах, зокрема мух, комарів та гедзів. Раніше відвар кори черемхи звичайної використовували для боротьби з вошами та мухами.
Черемха звичайна – це ще й фарбувальна рослина. Відваром її кори можна фарбувати ляні, полотняні та шерстяні тканини у зелений і червоно-бурий колір. Як декоративну рослину черемоху часто культивують у парках та садках. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.